ви, як старці, а тепер вже жрати нічого. Ми що, тож в труну лягати, га? Ти смієшся, клоун, Моніка Зе. Мені плівать, можеш ти мене садити, можеш ти мене вішати. Ну так не роблять, понімаєш, не роблять. Що ти старців обдираєш? Подивись, що ти людям робиш. Оцей сопливник заставляєш носити. Він нужен. Ти на Буковелі носив той сопливник? Ти носив оце, ета. Кошмар, понімаєш? Понімаєш, клоун? Це тобі не квартал 95. І те, що ти тут ставиш охрану, ета, ми не боїмося. Я на когось ставив, і БТР все знеслося. Ти людей не злий. Тобі нічого не поможе.